Всім привіт! Мене звати Іван Жаботинський, я приватний виконавець виконавчого округу міста Києва. На своєму каналі я розповідаю про особливості примусового виконання рішень в Україні. В цьому відео будемо розбирати ситуацію з відчуженням майна для того, щоб воно не було реалізовано в межах виконавчого провадження. Поїхали! Позбутися майна – це, мабуть, одна з перших ідей, яка приходить на думку боржнику, який не хоче платити борг. Відчуження майна можна зробити різними шляхами – подарувати, продати, внести в статутний фонд юридичної особи. Чи можна повернути таке майно назад боржнику? Так, можна. Якщо суд визнає такий правочин недійсним у зв'язку з його фіктивністю та фраудаторністю. Фіктивним є правочин, який вчинено без наміру створення правових наслідків. Фраудаторний правочин – це правочин, вчинений на шкоду кредитора. Для того, щоб суд визнав такий правочин недійсним, він повинен відповідати певним умовам. Що це за умови? Перше. Боржник повинен бути обізнаним про свої зобов'язання. Наприклад, боржник позбувся майна після укладення договору позики. Можливо, під час розгляду справи в суді про стягнення коштів за цією позикою. Ну або після відкриття виконавчого провадження. Звичайно, чим свіжіша угода по відступленню майна, тим боржнику важче говорити про те, що він не знав про свої зобов'язання. З практики можу сказати, що в більшості випадків боржники відчужують своє майно задовго до відкриття виконавчого провадження. Друге. Правочин повинен бути направлений на уникнення звернення стягнення на майно. Іншими словами, у боржника після відчуження майна не повинно залишатися активів, за рахунок яких можна було б виконати зобов'язання. В судовій практиці бачив випадки, коли боржники відчужували ліквідні активи, залишали за собою неліквідні і в суді намагалися довести, що активи, які залишились, дозволяють їм зберігати платоспроможність. Комусь це вдалося, а комусь ні. Також з судової практики зробив висновок, що в більшості випадків боржники намагаються сховати майно, просто подарувавши його близьким родичам. Такі договори суди в більшості випадків скасовують. Набагато складнішим буде процес, якщо майно було відчужено третій особі ще й за ринковими цінами. Але і в такому випадку угоду може суд визнати фраудаторною. Під цим відео ви зможете знайти посилання на постанову Верховного суду 2023 року, де суд дуже добре розписав всі ці моменти. Тепер кілька слів про те, хто має право звертатися до суду з таким позовом. Виходячи з позиції Верховного суду, викладені в іншій постанові, це повинен робити кредитор. На думку суду, державний чи приватний виконавець не наділений повноваженнями звертатися до суду в інтересах сторін виконавчого провадження. Єдиним випадком, коли виконавець може звернутися до суду з позовом, це ситуація, коли необхідно визначити частку майна боржника в спільному майні, якщо щодо цієї частки є спір. В усіх інших ситуаціях позов повинен подавати кредитор. Посилання на це рішення Верховного суду також буде в описі до цього відео. Тепер загальний висновок. Визнання правочину фраудаторним – це дуже складний процес. За ініціювання самої справи доведеться заплатити судовий збір. Тому на практиці такі справи дуже рідко ініціюються. Однак за їх результатами дуже велика ймовірність того, що майно повернеться назад боржнику. Це все, що я хотів сказати з цієї теми. Дуже дякую всім за увагу. Бажаю, щоб всі рішення ваші виконувались і щоб ви ніколи не мали боргів. Ну і дякуємо Збройним силам України. До нових зустрічей!